Привіт усім! Пам'ятаєте, у новорічному випуску 9 каналу я анонсувала певні зміни, які торкнуться прогнозу погоди у 2020 році. Як не пам'ятаєте, то нагадаю, це було так. У 2020 році склад ведучих погоди 9 каналу повністю зміниться. Запевняю, причини таких змін приємні. Але сьогодні мова не про мене, а про мою колегу Настю Парнет. Вона першою заступає на варту материнства. Привіт, Настю. Привіт. Скажи, чи відчуваєш себе без 5 хвилин мамою? Ні, ще не відчуваю зовсім. Я влаштувалася на роботу вже вагітною, але я про це ще не знала. Тому, коли мені запропонували бути ведучою прогнозу погоди, я була вже на 2-3 місяці вагітності. Зараз Настя при Надії вже 8-й місяць. Розповідає, на такому терміні працювати в студії доволі важко. З приходом 30-ї неділі я почала чувствувати, що мені вже тяжело говорити. Тобто у мене було давлення на діафрагму, тяжело було произносити весь текст, тяжело було без одышки це робити. І, відповідно, я поняла, що краще знайти собі хорошу заміну, яка у мене є, надіжну, і уходити на заслужений відпочинок. Поки Настя спілкувалася зі мною, у гримерці до погодного дебюту готувався оцей таємничий парубок. Він відомий прихильникам Дніпровського театру «Віримо». Хто не впізнав, знайомтеся, Едуард Парнет – професійний актор і відтепер мій колега по погоді. І вам не почулося його прізвище – Парнет, таке ж, як і в Насті, бо він – її чоловік. У Дніпрі 13 лютого протягом дня очікуємо дощ. Температура з ночі до обіду непевна – від +1 до +3. Все хорошо, все отлично. Не страшно було? Ні. Чего страшно? Тут одна камера, я выхожу на сцену, где 500 человек, там страшнее, чем здесь. Скажи, какие слова важко давалися? Стрітення, шорошили, да? Нашорошили. Чи підтримати дружину Едуард не вагався. Це вважає своїм обов'язком. Так, принаймні, говорить поза камерою. Але щойно опиняється в об'єктиві, віджартовується. Вона мене б'ють. Ну, ти мене дуже любиш. Любимо друг друга, так. Да. Дуже щаслив. Мені студія понравилась, мені камера понравилась. Текст мені пише жена. Як колеги на роботі сприйняли це? Вони ще не знають. Дитина теж в студії буде проводити дні. У нього кінгуру тут буде, ми її оденемо, вона теж буде. Сьогодні -2, бля. Отже, без зайвих слів, одразу після новин перша чоловіча погода на 9 каналі.